Преподобний Серафім Саровський пішов у ліс і що перше зробив? Зробив собі храм. Взагалі всі подвижники починали своє життя із будівництва храмів. У наших селах, ми тепер видимо у различних на Березнянщині, іздавна там були невеличкі села, можливо 15-20 хиш, і мали церкву. Це означає, що люди знали ціну причастя, ціну літургії, да й взагалі православного церковного богослуження. Може ще порівняти, сьогодні читалося Євангеліє про виноградник. Часто святі отці уподобляють церкву Христову як виноградник, у котрому Господь насадив виноградник, в ньому поклав точило, то є алтарь, церков, і там служиться служба. На те, щоб там служилася служба, нанимає Господь у виноградник служителів і каже їм: добре, чесно, свято служіть і причащайте людей плодами, котрі ви будете від Бога приймати, бо во время літургії благодать Божія покриває всіх в храмі. Но виноградарі оказалися недостойні і восстали проти Господа і не захотіли віддавати плоди. Скаже один святий отець, не хотіли зробити, щоб людям було доступне причастя. Інтересно, що це місто, святий отець Іофана Затворника є порівняння, що коли Господь каже, хто буде їсти тіло і пити мою кров, буде мати в собі життя, то апостол Павел додає: ну от коли ви хочете виконати заповідь Божою, причащатися, то готуйтеся до того. Бо якщо ти причастився через сповідь, причастя, покаяння, тоді приходиш до чаші зі страхом і трепетом, і зі страхом Божим, і вірою приступити. Но якщо ти, каже апостол Павел, пішов до причастя не готовий, недостойний, то вместо життя, каже Павел, такий чоловік суд собі їсть і п'є. А деколи, каже Павел, многі із-за недостойного причастя і помирають. Так що Слово Боже, коли говорить, що причащайтеся тіла і крові Христу, бо то в собі буде мати життя, то треба пам'ятати слова апостола Павла. Іти до причастя, дуже готуватися. Не випадково в православній церкві правило до причастя такое великое, сложное. Не тому, що там много треба слів, а щоб пробудити серце і душу, і дух чоловіка до покаяння, до розуміння величия причастя. Як треба бути чистим, смиренним, щоб подійти до святої чаші, склонивши руки на груди і прийняти тіло і кров Христову. У винограднику служителі оказалися недостойні. І коли прийшов туди навіть Син Божий, то недостойні служителі розп'яли, убили праведника, думали захватити виноградник, но тим самим присудили собі, коли Господь прийшов, вигнав вон злих виноградарів, а їх місто зайняли більш достойні. Так буває і в наших храмах в історії церкви, як важно, де ми живемо, жити по Євангелію, по Божому, жити у єдинстві з Господом, слідкувати, щоб церква твоя була канонічна, тобто благодатна. Слово «канонічна» в нашому розумінні лише одно має розуміння. В ній пребуває благодать Божія, бо якщо в ній не є благодаті Божої, то вона перетворюється на виноградник без винограда. Перетворюється тоді сад без плодів, перетворюються вулики без меду і, наприклад, люба робота, котру робимо, не є успіха. Бо лише так поступаючи, ми дійсно діти Божі, а в вічності, уєдно з преподобним Серафимом Саровським,
і наслідники Царства Божого. Амінь.